наш приїзд на господарство не випадковий. Це запланована поїздка, тому що ми підтримуємо село і ми підтримуємо такі господарства. Тому що замість того, щоб землю паразити продавати хочуть, треба навпаки вкладати кошти в племінну справу, тваринництво. Треба не землю продавати, а треба продукцію продавати. Продукцію. Тому ми приїхали, щоб сказати, що ми вас підтримуємо. Боржуні, привіт. Привіт, привіт, красунечко. Не хоче. Каже, вас тут багато. Корови – це супер. В Індії священна корова, і в Україні повинна бути священна тварина – це корова. Тому що коли у селянському дворі є корова, сім'я завжди має достаток. Абсолютно правильно. Сім'я завжди має достаток. І масло, і молоко, і сметана, і сир, і все на світі, коли є корова. Завдяки корові наші люди в голодовку виживали. Чого ми наполягаємо? На тому, що треба радикальна державна підтримка на збільшення поголів'я. Не знищувати, тому що якщо не буде корів, по-перше, це продовольча безпека, а по-друге, це просто не буде села, коли не буде корів. А сьогодні, раніше у кожному дворі по дві, по три корови, а сьогодні три корови на все село. Попробуй знайти. Днем з вогнем. Не знайдеш. От бачите, як вона уважно слухає нашу політику. Молодець. Коли є корова в селі, тоді є село. А коли буде українське село, тоді буде і українська держава. І тому треба не землю продавати, а треба відновлювати тваринництво в селі. Треба піднімати зарплати людям у селі. Треба, щоб була державна підтримка. І не лише досвідному цьому господарству, а всім господарствам, які господарюють нашій рідній країні. Тому що землю можна продати один раз. Прийде латифундист, прийде транснаціональна корпорація, посіють сою, рапс, соняшник. Ніхто не думає про тваринництво, ніхто не думає про соціальну сферу, ніхто не думає про робочі місця на селі. Чому важливо, щоб було тваринництво в селі? Тому що це робочі місця, це продовольча безпека держави, це ціни на продукти харчування. Тому що коли в Україні не буде корів, не буде свиней, не буде тваринництва, це означатиме, що із-за кордону завозитимуть утридорога. Тому ми наполягаємо на тому, щоб були державні програми здешевлення кредитів, нижчі податки для сільгоспвиробників, можливість продавати свою продукцію тут, всередині країни, а не скуповують її по 3 копійки, потім вивозять за кордон, збіжжя, сюди в Україну вертають готову продукцію. Агропереробка повинна бути в селі, тому що це додана вартість, це робочі місця, це заробітки, це податки, це розвиток соціальної сфери. І найголовніше, це робочі місця для наших людей. От оця корова, оці племінне стадо, от вони завдяки оцим корівкам живуть українські люди і живе українське село. Немає корови в селі, немає села, немає людей, і молоді немає чим займатися. Хочемо, щоб молодь мала роботу, треба створювати робочі місця на селі.